визначення тут в Україні і поза її межами на дипломатичному рівні так само, що Крим анексований – це грубейша помилка щодо, скажімо, кваліфікації через міжнародне право, що з Кримом сталося. Угу. Це не Правильно анексія, окупація, да? це окупація. А відповідно, що за кожним терміном в міжнародному праві тягнеться ціла низка дій, які визначені відповідними конвенціями і рішеннями Організації Об'єднаних Націй. Будь-яка анексія, скажімо так, законна чи незаконна, по-перше, хто визначає законність? Будь-яка анексія будь-якої території чи частини території будь-якої країни законом цієї країни ніколи не буде визнана. Отже, це є перше. Це є окупація. І Росія є окупантом. Щодо чергового звернення до Росії, заклик її до неї, аби вона забезпечувала права, загальні права, людські права кримсько-татарського народу в Криму. Це абсолютно пустопорожній заклик, бо Росія до цього є глуха. В неї задачі інші, точно не задачі забезпечувати права кримсько-татарського народу. Крим – це є оцей непотопляємий ракето чи авіаносець, який, знову ж таки, ми про це з вами говорили в ефірах неодноразово, який має, на відміну від того, що було за радянських часів, стратегічне значення в Чорному морі. Бо в Чорному морі після ліквідації радянського цього комуністичного табору цілий ряд країн перейшли до свого членства в НАТО. Отже, і Чорне море, і Крим є тактично значимим для Росії. І ніколи в світі Росія не буде піклуватися і опікуватись кримсько-татарським народом або взагалі людьми, які живуть в Криму. Для них це чисто мілітаристське питання,